Привіт, ми команда Тугізі, і сьогодні ми хочемо представити результати нашої роботи над допомогою розробки сайту центру Шептицького. Тобто на перших двох етапах Define і Emphasize ми провели, тобто ми взяли за основу поточний сайт бібліотеки УКУ, ми взяли скріншоти з сайту Шептицького, який зараз розроблюється пані Ліді. І тобто, результатом нашої роботи стало 5-7 інтерв'ю і занурення, які показали, що в основному є три проблеми, до яких можна звести усі. Тобто це є не зовсім зручний інтерфейс поточного сайту бібліотеки УКУ, це є відсутність пошуку і зворотного зв'язку. І третя проблема – це є відсутність рейтингу книг і рецензій на них. Тому ми трішки побрейнштормили, а також проконсультувалися з пані Лідою. І результатом нашої роботи став прототип, який вирішує ці проблеми. Тобто перша проблема – це Donate Button. Тобто вона має бути помітною на сайті, і вона має бути такою, щоб людям захотілося на неї клікнути і пожертвувати гроші. Тому ми вирішили, що вона має бути стандартним червоного кольору і виглядати приблизно ось так. Тобто, в принципі, тут це просто, ви на неї клікаєте, ви вибираєте, скільки пожертвувати, то еталоном це 50 або 500 гривень, або ви можете ввести свою суму, і ти внеску це є одноразові або щомісячні. І після того, як ви нажимаєте червону кнопочку, у вас редиректить на сторінку, де ви вже вводите своє прізвище, ім'я, контакт, тобто номер вашої карточки, і після того вам влітає симпатичне повідомлення, яке дуже дякую вас за те, що гроші на сайті Шептицького. Наступний – це є події. Ми проаналізували такі два відомі ресурси. Перший – це є Оксфордський університет, як там подані новини, події і тому подібне. А другий ресурс – це є велосайт PinkBike, який користується популярністю в всьому світі. І там є мільйонні аудиторії. І на PinkBike ми також знайшли дискусії, як саме покращити події, тобто їхнє подання. І ми вирішили, що події має виглядати якось приблизно ось так, тобто має бути картинка, має бути короткий опис, назва, місце, де воно проводиться, час. І спочатку на стартовій сторінці мусять знаходитися ті події, які або в даний момент будуть відбуватися або відбуваються. І найголовніше, а на кнопочку «Всі події центру» в нас вже редиректить на повністю каталог всіх подій, де ми можемо вибрати ту, яка нас цікавить. Наступне – це є медіатека і про сам рейтинг книжок, який може детальніше розповідати. Так, у нас є медіатека, і туди університет зможе додавати різні відео та фотофайли з усіх подій, які відбувалися в нашому центрі Шептицького. Тобто це буде виглядати приблизно ось так. До кожного медіафайлу буде прикріплений свій хештег, за яким ви зможете шукати певну подію, наприклад, якщо якийсь блогер або журналіст захоче написати блог, статтю про якусь подію, він зможе просто написати назву цієї події та зручно знайти всі матеріали, які зможе використовувати в своїй статті. Також далі в нас є сторінка самої бібліотеки, і ця сторінка, яка була надана, нам дуже сподобалась, але ми вирішили ввести деякі інновації. Наприклад, ввести таку сторінку, як огляд книг. Тобто в кожної книжки буде свій рейтинг, вони будуть поділені за жанрами та різними напрямками. І, наприклад, коли ви віддаєте книгу, коли ви її вже прочитали, ви зможете написати коротеньке рев'юшку до неї та поставити її рейтинг. І потім ви їх всі зможете побачити на такій сторінці, де ви зможете їх сортувати за датою, наприклад, найновіші книги, які були за надходження в бібліотеку, або за рейтингом та шукати книжку, яка вам
подобається. І наша команда – це Роман Степанюк, Богдан Штогрінець, Данила Шанковський, Роман Павло Семенюк та Марк Зубрицький. Дякуємо за увагу. Червоний колір – це колір, який вважається найбільш, такий, який викликає найбільше бажання нажати цю кнопку. Червоний, бо на багатьох сайтах було, наприклад, у них кнопка донейт, або червона, або зелена, або якась вопрос.